останній тиждень Великого посту – найсуворіший перед Великоднем. Він називається «Страсною седмицею» і припадає цьогоріч на дні з 26 квітня до 1 травня. І з ним пов'язано безліч традицій та заборон. Наприклад, від сьогодні вже можна готувати великодні страви. У четвер – прибирати у домівці, а у суботу – фарбувати крашенки. А чи дотримуються дніпряни цих традицій? Дізнаємось просто зараз. Так, яйця крашу. А ще які? Ще які? Ми з дітьми прикрашаємо вже готові паски. Ще ж карантин, тому придержуємося, стараємося. Застілля, родичі. А як же, родственники приїдуть і будемо гуляти по-домашньому. Крашенки не красите? Ні. А пасочки не печете? Ні. А у четвер будете прибирати вдома? Ні. Зовсім не ігноруєте традиції великодні? Просто в этом году так получилось. А що ж таке, що трапилось? Учеба. Ну, ми уважительно относимся к выбору человека, но мы свидетели Иеговы, поэтому мы как бы Пасху не празднуем. Ні, я точно не буду, у мене вдома зараз важко хвора. І я од неї оце йду в аптеку і повернусь до неї. Яких великодніх традицій дотримуєтесь? Паски печете, ще ж? Печемо, купаємося. Ви якихось традицій великодніх дотримуєтеся? Ні, звичайно, я дуже спешу. Чистий четверг, обов'язково. Це потрібна уборка, обов'язково. Паски печі – це тільки в суботу. Вот. Які традиції на чистий четверг, я думаю, кожному неізвісно. Це обов'язково потрібно все убрати, все почистити, помити, щоб все сверкало, блестело. Вот. І до кінця вечора вже всі роботи закінчать. Раз на п'ять, все, чого робити. Вот. І ще я вспомнила, на чистий четверг потрібно всім членам сім'ї собрати по жменьки соль. І ця четвергова соль має дуже велику силу в плані оберега сім'ї. Ні, нічого цього я не роблю. Извините, взагалі не святкуєте Великдень? Ні, ми ходимо, ну, тут чисто традиція, ночі в церкві. І все. Куличі печемо, яйця красимо, церковь ходимо. Чистий четверг обов'язково, квартиру всю привести в порядок. Ну, це не традиція. Чистота повинна бути завжди.